теплом. Посадовці змушені констатувати, від квітня Хмельниччина на непочесному 20-му щаблі України за рівнем середньої зарплати. Найнижча вона у Білогірському районі, трохи більше 2,5 тисяч гривень. Не набагато більше отримують у Чемеровецькому, Полонському, Старосинявському та Городоцькому районах. Низький рівень заробітної плати у вищезазначених районах свідчить про недостатній контроль та невжиття заходів місцевої влади з питання оплати праці. Високопосадовці дорікають фахівцям інспекції з питань праці. Мовляв, ті неефективно борються, допускаючи таку погану статистику. У мене таке враження, що ви стісняєтесь працювати. Масло у вогонь підливають і пенсійники. Кажуть, на тлі зменшення майже вдвічі від січня 2016 року розміру єдиного соцвнеску, зарплата у найманих працівників мала б зростати. Натомість, деінде вона навіть знизилася. Особливо у промисловій царині. Більше як на 20 тисяч осіб зменшилася і кількість легальних працівників. Натомість у нас зросла частка працездатного, але не зайнятого, або зайнятого в тіньовому секторі економіки населення на 8%. І тому, якщо взяти структуру нашого населення, то в нас на 36 тисяч осіб перевищує нелегальний сектор економіки, легальний сектор економіки. Поки в облдержадміністрації зачитують показники, самі підприємці зізнаються, бізнес в області, як і на Хмельниччині загалом, загнали у глухий кут. Якщо, до прикладу, у сусідній Польщі держава всіляко стимулює роботодавців до створення нових робочих місць, то у нас бути у тіні часто чи не єдиний спосіб втриматися на плаву. Сьогодні, крім єдиного соціального внеску, 22%, на бізнес йде навантаження ще по землі, по оренді приміщень, по експлуатаційних витратах і багато-багато чого іншого. Якщо обрахувати в цілому, то це складає десь приблизно біля 80% навантаження в цілому на роботодавця. Тому сьогодні у представників бізнесу є пропозиція – вповноважити саме найманих працівників сплачувати єдиний соцвнесок. Звісно, за умови, якщо ці гроші дійсно потраплятимуть на особистий рахунок громадянина та будуть гарантією його майбутнього достойного пенсійного забезпечення. Але чи може в Україні хоча б хтось щось гарантувати? Питання швидше риторичне. Світлана Русіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.